Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Кабмін змінює правила перетину українського кордону. Штучний інтелект тих, хто перебуває вдома на самоізоляції, контролює мобільний додаток «Дії вдома». «Ми працюємо» – такими словами зустрічають своїх відвідувачів кафе та ресторани Дніпра. Їм дозволили обслуговувати клієнтів всередині приміщення. У центрі надання адмінпослуг Кам'янського доступна нова послуга – ID-14. Діти, які досягли 14 років, можуть отримати два документи за однією заявою. І тепер про ці та інші події більш детально. Кабмін змінює правила перетину кордону. Про це на засіданні уряду повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Через зростання захворюваності введуть новий режим перетину пунктів пропуску, але дозволять туристичні групи до 50 осіб. Ми пропонуємо інший пропускний режим через КПВВ, тобто це дуже важливо. З іншого боку, ми дозволяємо, ну, наприклад, там екскурсійне обслуговування груп, там не більше 50 осіб з метою забезпечення можливості внутрішнього туризму, ще деякі речі пом'якшення. Україна відкриває повітряні кордони для іноземців. Громадяни зможуть прибувати в Україну регулярними авіарейсами з 15 червня після відкриття аеропортів. Про це стало відомо на засіданні Кабміну. Уряд також затвердив умови для перетину українського кордону. Прибуваючих з Албанії, США пропускатимуть без тестування і обмежень. З Туреччини і Тунісу перевірятимуть на коронавірус вже після прибуття. Ті, хто повернуться з Британії, повинні будуть пройти 14-денний карантин. Штучний інтелект, українці, які повернулись з-за кордону, та ті, хто контактував з хворими на коронавірус, мають два тижні перебувати вдома на самоізоляції. Контролює їх мобільний додаток «Дій вдома». Це альтернатива обов'язковій обсервації. Але деякі дніпряни стикнулися з помилками застосунку. Тепер хвилюються. Їх можуть звинуватити в порушенні правил самоізоляції і оштрафувати на кругленьку суму. Розбиралась у ситуації наша Олександра Філь. Еріка – студентка польського університету. Карантин змусив її не тільки перейти на дистанційне навчання, а й повернутися на цей час додому. Знала, всі, хто прибуває в Україну, мають пройти обов'язковий двотижневий карантин. Тож на кордоні завантажила додаток «Дія». Ввела адресу, де буде мешкати на час самоізоляції, та поїхала до Дніпра. Але тут її спіткала несподіванка. Ми доїхали домой, зробили фотографію, нам неділю писали, що ми знаходимося не в правильній геолокації. То есть все, что мы не делали, ничего не помогало. То есть мы писали в поддержке, ничего не отвечали. Ну и в принципе все. Сейчас приложение как бы наладило свою работу, но у меня теперь проблема. Мне пишут постоянно, что у меня моя фотография не соответствует оригиналу. И из-за этого не приходит подтверждение, что я нахожусь в самоизоляции. Дівчина хвилюється, її звинуватять в порушенні правил карантину, і вона не зможе повернутися до Польщі. Виявилось, електронний сервіс «Дій вдома» має певні баги. Може невірно рахувати дні до закінчення самоізоляції або сигналізувати про неточну адресу. В разі порушень підключає правоохоронців, дані надсилає до диспетчерського центру Нацполіції області. Шукаємо в базі даних інформацію про нашу ймовірну порушницю і нічого не знаходимо. Програма, скажем так, не сразу, прям моментально начинает бить тревогу. Она отправляет несколько раз человеку, если человек все-таки выполняет условия программы, то, естественно, никакие вопросы к этому человеку не представляются. Те уведомления, которые приходят уже на линию нацполиции, там четко прописано о том, что человек 5 раз проигнорировал уведомление программы. Мы созваниваемся с человеком, выясняем причины, по которой, возможно, происходят определенные неполадки. Поліціянти кажуть, в перший тиждень роботи застосунку мали майже 100 викликів про порушення режиму самоізоляції, та жодний не підтвердився. Зазвичай давала збої програма. Якщо після повідомлення програми про порушення диспетчери не можуть додзвонитися до потенційного порушника, то за адресою виїздить екіпаж патрульних. Не завжди це є порушення саме карантинного режиму. Як правило, у нас виходить те, що людина
не знала фізично чи не зробила фізично певну норму, але за порушення цієї норми у нас немає відповідальності. У нас є відповідальність за порушення карантинного режиму. Тобто, якщо б ми виявили саме порушення карантинного режиму, тобто людини не було вдома або якісь інші нюанси, то фактично ми б складали адмінматеріали за статтею 44 прим. 3, а це штраф 17 тисяч. Але за недотримання технічних, скажімо, вимог цієї програми, відповідальності не настає. Про рішення залишитися вдома на самоізоляції людина має сповістити під час проходження паспортного контролю. Після – підтвердити авторизацію в застосунку дій вдома. Після прибуття до місця ізоляції – зробити фото. Протягом 2 тижнів у різний час користувач отримуватиме повідомлення із завданням зробити фото у місці самоізоляції. Штучний інтелект перевірить і геолокацію, і відповідні світлини. У разі розбіжності контроль переадресує поліції. З моменту запуску застосунку дій вдома у Дніпропетровській області зафіксували майже 800 повідомлень про порушення правил самоізоляції. Але всі вони виявилися хибними. Наразі уникнути самоізоляції чи обсервації вдасться лише тим, хто прибуде в Україну складати ЗНО. Це ж стосується і абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Олександра Філь, Євген Куденцов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Із дотриманням карантинних обмежень доведеться складати цьогоріч і пробне ЗНО, яке заплановане на 15 червня. Це заради безпеки учасників тестування, наголошують в Українському центрі оцінювання якості освіти. У пробному ЗНО вступники беруть участь за власним бажанням. Послуга платна до 150 гривень, залежно від регіону проведення. Якщо учасник вирішить залишитися вдома через погане самопочуття, то він зможе завантажити всі матеріали тестування зі своєї сторінки учасника та виконати завдання на спеціальному сервісі. 15 червня – пробне ЗНО з української мови і літератури, 17 червня – з усіх інших предметів. Відповідно до вимог, маска має змінюватися в пункті тестування кожні щодві години, але ми розуміємо, що, по-перше, для того, щоб дібратися до пункту тестування, треба так чи інакше дотримуватися того масочного режиму, який ніхто не скасовував в Україні, і тому так чи інакше на пункт тестування учасник все одно зобов'язаний прийти в масці. Якщо він приходить без маски, він порушує ті вимоги, які встановлені для всіх в нашій державі. Але так чи інакше маски закуплено, вони будуть надаватися всім учасникам з розрахунку близько 20% запасу зверх норми. «Ми працюємо» – такими словами зустрічають своїх відвідувачів кафе та ресторани Дніпра. Вже тиждень, яким дозволили обслуговувати клієнтів не лише на відкритих терасах, а всередині приміщення. Які правила діють в закладах харчування та з яким настроєм клієнти повертаються до улюблених кафешек. Далі в сюжеті. Дмитро був постійним відвідувачем закладу швидкого харчування. Чоловік розповідає, коли їдальню закрили через карантин, дуже засмутився. Бо доводилося брати щось їстівне з собою або просто обходитися без обіду. Тому дуже зрадів поновленню роботи закладів харчування. Це місце для мене дуже удобне в плані покушати днем. Во время обеденное, да, когда неудобно бежать домой, а здесь это очень вкусно, приятный персонал, очень все пристойно, мені дуже подобається. Не вистачало перекусів у кафе і Владиславу. Чоловік скаржиться, через закриті заклади доводилося їздити на обід додому. Тепер радіє, що може поласувати улюбленими стравами. Дякую, що відкрили. І раніше треба було відкривати, і новини здавати. І тільки вони тут працювали. І це було удобно. Після чергового послаблення карантину МОЗ дозволив роботу кафе, ресторанів та закладів громадського харчування з допуском відвідувачів всередину. Обов'язкова вимога – дотримання дистанції у 1,5 метра та компанія не більше 4 людей за столиком, не враховуючи дітей до 14 років. У нас навіть більше, ніж 1,5 метри, але, в принципі, зараз більша частина людей сідає або всередині, або на вулиці, тому, в принципі, якби контакту між людьми як такого немає. Крім соціальної дистанції між відвідувачами, дезінфекції приміщень та обов'язкового вологого прибирання, в закладах харчування з'явилася ще одна новація – одноразовий посуд. Одноразова посуда у нас також присутствує по желанню клієнта, тому що всі по-разному до цього відносяться. Во время карантину ми пользувалися исключительно
одноразовой посудой на вынос, и по два человека заходило в заведение. Вимоги до співробітників закладів – обов'язковий температурний скринінг перед роботою та наявність засобів індивідуального захисту. Діють правила і для клієнтів – дезінфекція рук на вході та виході з закладів громадського харчування та масковий режим за виключенням обіду. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Подарунок для медиків. 16-річна дніпрянка створила модель медичного асистента. На її думку, цей робот може стати зброєю в боротьбі з коронавірусною хворобою. Як народжувалася розробка, винахідниця розказала нашій Дар'ї Пшеничній. Вероніці всього 16, а вона вже замислюється над актуальними проблемами людства. Ба більше, шукає рішення. Дівчина створила ось такого портативного робота і переконана, він – майбутнє медицини. Він має мінімізувати контакти медиків із хворими. Це була ключова ідея, яка би саме мінімізувала контакти з хворими. Адже лікарі – це вони повинні стояти на передовій боротьбі з коронавірусом, і тому вони наш найцінніший ресурс. Розносити їжу, ліки та проводити онлайн-обстеження. Усе це запрограмовано в цьому роботі. Поки що це модель. Її можна побачити на екрані, проте відчути на дотик – ні. Вона має металевий каркас, 4 колеса, може рухатися за відповідними координатами до певного ліжка. Також робот оснащений висувною панелью, там де міститься їжа та ліки. А також у нього є цікава функція – це фототранзистор. Любов до науки у дівчини з дитинства. Каже, такі розробки даються їй легко, тому на робота витратила усього добу. Батьки Вероніки наукову жилку доньки схвалюють. Надеюсь, что она занимается сейчас делом, которое принесет ей в будущем и работу, и интерес. И, наверное, это самое важное, когда работа связана с тем, что тебе интересно. Если это ей понравится, я только буду ее поддерживать в этом. Здібності Вероніки помічають не тільки батьки, а й вчителі. За їхньою підтримкою дівчина – неодноразова переможниця різноманітних олімпіад та конкурсів. Робот-асистент – результат всеукраїнського онлайн-конкурсу з інноваційних розробок, на якому дівчина посіла друге місце. На онлайн-змаганнях були дані завдання. Це було завдання іменно з ТМСФМ – розробити робота. Вона запропонувала саме такого робота, попрацювала над його можливостями, вдало презентувала його, захистила і отримала призове місце. Цей робот – не єдина розробка дівчини. На початку її винахідницького шляху були винаходи простіші. Я починала, звісно, зі шкільних проєктів, таких як «Фонтан Героя». Я створила його власноруч із крапельниці. Тобто це був дійсно працюючий фонтан, який би натискався кнопкою і він би запускався. Потім цей проєкт, як можна його назвати, переріс у світлодіодну млин обертаючий. Тобто у нього ще й був мотор, який створював, обертав би млин. Та фонтан теж рухався. У планах дівчини вдосконалити робота та реалізувати як повноцінний стартап. Упевнена, винахід стане у пригоді медикам не лише у період коронавірусної пандемії. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині гіпертонічну хворобу лікують безкоштовно. Пілотну програму запроваджують в лікарні імені Мечникова та обласній офтальмології. Безкоштовна діагностика та лікування недуги для найбільш соціально вразливих категорій населення – пенсіонерів, людей з інвалідністю та дітей війни. На це з обласного бюджету виділили майже 1 000 000 гривень. За програмою планують обстежити щодня до 20 мешканців області. Як скористатися програмою – дивіться у наступному сюжеті. Гіпертонія або високий тиск – розповсюджена хвороба серед мешканців Дніпропетровщини. Якщо її не своєчасно виявити, можна втратити зір або померти від інсульту, акцентують медики. Програму боротьби з гіпертонією запровадили на Дніпропетровщині, аби надати вчасну та комплексну допомогу тим, хто знаходиться у групі ризику. Об'єднали зусилля лікарня імені Мечникова та обласна офтальмологія. Ця програма настільки важлива, що ми имеем возможность увидеть, провести скрининг людей с повышенным артериальным давлением и выявить глаукому на самой ранней стадии. Потому что выявленная глаукома на самой ранней стадии, вовремя назначенное лечение, любое, терапевтическое, либо хирургическое, лазерная, либо хирургическая операция, дает возможность людям стабилизировать зрительные функции и внутриглазное давление. У програмі консультації кардіолога та офтальмолога – вимірювання внутрішньоочного тиску. По очним сосудам можна визначити загальний стан сосудів в організмі. Яркий, тусклий, без різниці, реагує на кожен огоньочок.
Після діагностики – терапія. Медпрепарати та лікування безкоштовні для пенсіонерів, людей з інвалідністю та ветеранів війни. Я потеряла зріння правого глаза. Сюди направили, одразу в реєстратурі направляють на діагностику. І все. По якому врачу, який кабінет, якому врачу обращаюся, у того я знаходжусь на учеті врача. Однак останнім часом гіпертонічна хвороба помолодшала і спостерігається навіть у людей від 35 років, зазначають медики. Статистика по гіпертонічній болезні, по інсультам, гораздо страшніше, ніж по коронавірусній інфекції. Це пушка, яка може вистрілити в будь-яку секунду, тільки програми профілактичного лікування дають шанс цим людям прожити довгу і щасливу життя. Програму боротьби з гіпертонією підтримали на нещодавній сесії обласної ради. На неї виділили майже мільйон гривень. Тарифи, які просчитані НСЗУ, вони не предусматривають достатньо детального і глибокого обслідування, тому що ми розуміємо, що обслідування стоїть достатньо дорого. Я розумію, що, ну, може бути, 900 тисяч – це не хватит для того, чтобы обследовать абсолютно всех, да, жителей области, но, по крайней мере, те социальные прослойки, те социальные группы, которые не имеют на сегодняшний день реальной возможности. Програма розрахована до кінця 2020 року. Щодня планують обстежувати від 20 до 30 мешканців області. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Здайте кров і зробіть світ здоровішим. 14 червня відзначається Всесвітній день донора. Свято було започатковано на знак подяки донорам за їхній благородний вчинок. Брак крові постійно відчувають станції переливання, військові шпиталі та дитячі лікарні. Кров, здана одного разу, може врятувати життя кількох людей. Стати донором просто. Необхідно мати бажання та задовільне здоров'я. Підготовка до донації дуже легка. В день перед донацією потрібно випити побільше рідини, це можуть бути чай, сок, компоти, приблизно 2 літри рідини. Зранку легенький сніданок, печиво, солоденький чай, кава без молока або вершків. І вийдете здати кров, і за 40 хвилин рятуєте 3 життя. На Дніпропетровщині акція до Всесвітнього дня донора пройде наступного понеділка, 15 червня. Поділитися кров'ю можна буде з 8 до 13 в обласній станції переливання крові, а також в центрах Кам'янського, Нікополя та Кривого Рогу. Нові штрафи за порушення ПДД. У червні в Україні запрацювала система відеофіксації порушень швидкісного режиму на дорогах. Зокрема, у столиці водії вже отримують штрафи за перевищення дозволеної швидкості. Дніпро на черзі. При цьому МВС хоче знизити дозволений поріг перевищення швидкості з 20 до 10 кілометрів на годину. До того ж, відмова від проходження тесту на алкоголь тепер дорівнюватиметься кримінальному проступку і потягне штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Также хочу сказать о законе, который вступает в силу с 1 июля, да? Он предусматривает вместо административной ответственности за вождение в нетрезвом состоянии ответственность, предусмотренную Уголовным кодексом Украины. Размер штрафов увеличивается, то есть она будет составлять от 17 тысяч гривен до 34 тысяч гривен с лишением права управлять транспортным средством на срок до 3 лет. А совершение такого же правонарушения повторно влечет за собой штраф до 51 тысячи гривен. Кинули на призволяще. В умовах тяжкої кризи уряд залишив пересічних українців і промисловість сам на сам із проблемами, заявив під час робочого візиту до Кривого Рогу співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Політик поспілкувався на ринку з підприємцями, побував на одному з промислових підприємств, зустрівся з чорнобильцями. Подробиці в сюжеті. Підприємство «Ригом» виробляє машини та устаткування для добувної промисловості. Виробництво стало першою зупинкою у програмі робочої поїздки співголови опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка до Кривого Рогу. Він поспілкувався з колективом та обговорив проблеми, з якими стикаються українські виробники. Політик наголошував, в умовах коронакризи бізнес не отримує ніякої підтримки від уряду. Обіцянки залишаються на папері. Десь обрисувати в цілому ситуацію на заводі, то це якраз як дзеркало відражає всі проблеми промисловості країни. Перше, это отсутствие поддержки государства, ни кредитов нет. Второе, абсолютно
проходная таможня, когда такое же оборудование завозят на территории Украины из разных стран и создают недобросовестную конкуренцию, хотя мы ее можем производить сами. Промисловості конче потрібна допомога. Дорогі енергоносії і сировина та відсутність дешевих кредитів не залишають вітчизняним підприємцям жодних шансів втриматися на плаву, говорить Юрій Бойко. В умовах тяжкої кризи конче необхідна підтримка також малому бізнесу, наголосив політик, поспілкувавшись на місцевому ринку з городянами та підприємцями. Підприємцям, які працюють тут, от як нікому зараз потрібна державна допомога, тому що люди, які малый, средний и микробизнес, он больше всего пострадал от эпидемии и от бездарной политики правительств. Банки знатно тормозят выдачу кредитов. Из 10 заявок предприятий и предпринимателей 9 остаются без внимания, им не дают кредит. Ситуація надскладна і потребує негайних рішень, акцентував у Кривому Розі співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Виробникам та підприємцям потрібні дешеві кредити, людям – гідні зарплати та пенсії. Чорнобильцям необхідно повернути їхні пільги. На цьому наполягатиме опозиційна платформа «За життя». Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині роботу відновлюють обласні театри та концертні зали, повідомили в управлінні культури, національностей і релігії облдержадміністрації. Вистави проходитимуть із дотриманням карантинних обмежень. Зокрема, відвідувачі мають бути в масках та рукавичках, а заповнення залів не більше однієї людини на 5 квадратних метрів. У залі театру опери та балету одночасно можуть знаходитися 157 відвідувачів, у Дніпровському театрі драми та комедії – 96, у Великому залі філармонії заповнюватимуть 210 місць, максимальна кількість слухачів у будинку органної музики – 61. Енергійним, бурхливим, динамічним – таким стало Дніпро завдяки постаті Олександра Поля. У 19 сторіччі про нього знали не лише в нашому місті, його особистість була відома і в Європі. Тодішній Катеринослав він перетворив на потужний промисловий центр. У радянські часи про Олександра Поля забули, кажуть історики. Наразі сучасники повертають йому шану. 2020-й у Дніпрі оголосили роком Олександра Поля. Історики обговорили це за круглим столом. Сегодня мы много говорим об инвестициях, которые очень хотим привлечь сюда. Так вот, Александр Николаевич Поль был человеком, благодаря которому, благодаря вот этим инвестициям, европейским инвестициям прежде всего, наш край стал таким и город, как мы знаем его сегодня. Давайте знайомитися. Це новий проєкт партійної команди «Опозиційна платформа за життя». Його мета – познайомитися із симпатиками політичної сили, об'єднати їх у потужну команду і разом поставити політику на службу українцям. До проєкту вже долучилися великі міста області, а познайомитися забажала майже 1000 мешканців регіону. Добрий день. Вас привітаю. «Опозиційна платформа за життя». Можете ознайомитися з нашим проєктом. Давайте ознайомитися. Ця ініціатива, кажуть в обласній партійній організації, «Опозиційна платформа за життя» з'явилася на початку 2020-го. Однак її реалізацію затримала пандемія. Зараз карантин послабили і проєкт «Давайте знайомитися» почав ширитися Дніпропетровщиною. Його мета – об'єднати однодумців, зібрати команду і разом виробити програму подальших дій. Уже сьогодні около 1000 наших сторонников подтвердили свое желание познакомиться. Нам вместе определять тех, кто будет представлять интересы наших избирателей, наших единомышленников на их территориях. Очень важно именно услышать от наших сторонников, кого они видят своими представителями и что они от своих представителей ждут в будущем. Проект вже працює в Дніпрі, Покрові, Кам'янському, Марганці і Павлограді. Геннадій Гуфман наголошує, їм важливо почути всіх своїх симпатиків, тому використовують різні канали комунікації. Долучитися до проєкту і познайомитися просто, треба заповнити анкету. Зробити це можна на сайті za2020.com.ua біля наметів партійної організації або за номером, вказаному на флаєрах. Дуже важлива підтримка. Для нас дуже важливо показати, що ми партія, яка рядом, яка работает вместе с вами для общественной пользы, которая понимает, что нужно сделать, как нужно сделать. И для нас очень важно доверие тех людей, которые сегодня звонят,
пишут, ну і підтверджують, що вони з нами, що вони рядом. Щоб почути і познайомитися з прихильниками, керівник обласного осередку «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман планує особисто їздити по районах Дніпропетровщини. Альона Вєтрова, Євген Кодунцов, Open News, телеканал «Відкритий». Економте свій час. У центрі надання адміністративних послуг Кам'янського тепер доступна нова послуга – ID-14. Діти, які досягли 14 років, можуть одночасно отримати два документи – паспорт та ідентифікаційний номер. І все це всього за 15 хвилин. Про інноваційний сервіс більше знає наша Вікторія Вахрушина. Зручно, без черг і зайвого клопоту. У ЦНАПі Кам'янського доступна нова послуга. Діти у 14 років можуть отримати одночасно ID-паспорт і номер платника податків за лічені хвилини. Перш за все, це економія часу, так, громадян? І вже ж вигідніше, зручніше звертатися в одну інстанцію, до одного офісу і отримувати весь комплекс необхідних послуг. Послуга мінімізує кількість візитів до різних державних установ та заощаджує час, зазначають фахівці. Тобто тепер не потрібно ходити до міграційної служби та податкової. Пакетна послуга в одному місці. Єдина умова, що особа має бути обов'язково зареєстрована, тобто місце проживання має бути зареєстровано і раніше ніколи не оформлювали ідентифікаційний номер. Все решта додається, як зазвичай, свідоцтво про народження, паспорти батьків та довідка з місця реєстрації. Перший такий пакет документів у ЦНАП Кам'янського подадуть вже наступного тижня. На це клієнт витратить не більше 15 хвилин, кажуть у центрі. За готовим ID-паспортом та ідентифікаційним номером можна буде завітати вже через 20 днів. Проєкт експериментальний, однак у Державній міграційній службі переконані, незабаром послугу удосконалять і нею зможуть скористатися не тільки 14-річні. На сьогоднішній день ще поки що тільки за таким напрямком надається послуга. Але ми сподіваємося, що також послугу можна буде отримати у разі втрати паспорта, зміни прізвища, ім'я, по батьків та інших персональних даних. Комплексна послуга ID-14, яка вже доступна у ЦНАПі Кам'янського, спільний проєкт Мінцифри, ДМС та податкової служби. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину це була остання інформація. Гарних вам вихідних. Залишайтеся з відкритим і на все добре.